Авто, щоб перевозити поранених, передали військовим тернопільські волонтери. Скільки коштувало переобладнати машину та в чому переваги для бійців? За 29 мільйонів гривень відремонтували гуртожиток, щоб поселити людей з інших областей. Із вокзалу, універмагу та тернопільських шкіл евакуювали людей, будівлі перевіряли правоохоронці. Облаштовують дитячий майданчик та планують відкрити школу-ательє. У Бережанах переселенці поліпшують благоустрій міста. Евакуаційне авто для українських військових передають волонтери благодійного фонду «Колеса перемоги». Вони придбали його у Великій Британії та переобладнали, аби можна було перевозити поранених. Евакуація! Евакуація! В автомобілі є закріплені ноші, на яких можна зафіксувати травмованого. Ці ноші зняли зі швидкої закордонні волонтери. Крім цього, є місце ще для кількох військових або медиків. Це дуже гарний внедорожник. Його саме ліпша перевага в тому, що він може приїхати по-любому без доріжжі. І доволі багато місця для евакуації поранених і для роботи груп. Директор фонду «Колеса перемоги» Ярослав Колодій розповідає, аби придбати, відремонтувати та переобладнати це авто, витратили понад 200 тисяч гривень. Такий автомобіль в середньому коштує в межах 4 тисяч фунтів в Великій Британії. Пригнати його до України, до Тернополя, в середньому коштує в межах там 1250 фунтів. Поремонтувати таку машину коштує десь в межах там в середньому 40 тисяч гривень. Це перше таке евакуаційне авто, яке фонду вдалося переобладнати для наших бійців, каже Ярослав Колодій. Можна використовувати її, забравши ноші звідси. Так? Це дає можливість, щоб тут ставиться ще така сама сидіння для групи, яка може перевозити відразу 6 осіб особового складу. От машина вже стає для того, щоб перевозити боєкомплекти. Діана Качуровська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. На кожному поверсі – кухня, душові кабіни і місце для дозвілля. У кожній кімнаті по 3 ліжка, розповідає заступник директора Бучацького коледжу Микола Семенків. За його словами, за 3 місяці відремонтували один із гуртожитків навчального закладу, в якому ніхто не мешкав впродовж 8 років. Повністю відремонтовано всі кімнати, відновлено опалення, встановлено пластикові вікна, встановлено всі умови, створено умови для проживання внутрішніх переміщених осіб. Невеличка оплата мусить бути, тому що все-таки це комунальні вигоди і це треба платити і за воду, і за світло. У гуртожиток планує заселитися переселенка з Каховки Катерина Зеленяк. Зараз разом з мамою і дітьми мешкають у родичів. Гарні відремонтовані кімнати, свіжий ремонт всюди, ліжка. Все необхідне для життя, знаєте, в нашому стані. То столи, тумбочки, шафа є. Тут поряд ми вже бачили, є пральні. Дуже важко виїжджали. Ми виїжджали через російські блокпости, через Снігурівку, яка наразі окупована так досі. Під обстрілами, над нами летіли гради. Приміщення гуртожитку опалюють дровами, розповів Микола Семенків. У випадку, як немає світла, у нас є два генератори, які дизель-генератори, які можуть працювати. Це, до речі, подарували нам волонтери із Польщі. І є 4 котли, 2 газових котли і 2 котли на твердопаливні котли. Твердопаливними котлами користуємося вже 8 років, досить економні. Директор Бучацького коледжу Ігор Леськів розповів, на ремонт гуртожитку витратили понад 29 мільйонів гривень. Це гроші з держбюджету. Поселяти людей у відремонтоване приміщення почнуть з наступного тижня. Гуртожиток розрахований на 400 людей. Найперше, це зразу підуть 60 людей, які проживають в наших гуртожитках студентських. І вже з понеділка будемо заселяти, будуть привозити з навчальних закладів, бо ідея була в тому, що потрібно розгрузити студентські гуртожитки, тому що навчальні заклади ж були переповнені. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Через те, що гроші, закладені на підручники, цього року передали на допомогу Збройним силам, книжки друкують за кошти закордонних благодійних організацій. Про це повідомив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет під час візиту до шкіл Тернопільщини. За його словами, на це було передбачено 1 350 000 000 гривень. Всі ці кошти були секвестровані в рахунок потреб армії, Збройних сил України і фронту. На сьогодні ми звертаємось багато за донаціями до наших закордонних партнерів. Ми вже надрукували всі підручники для дітей з особливими освітніми потребами шрифтом Брайля. Ми вже сьогодні отримали підтримку від ЮНІСЕФ, дитячого фонду ЮНІСЕФ, щодо друку 472 тисячі примірників математики. Ми вже отримали підтримку від Європейської комісії для підтримки 475 тисяч примірників для історії України. За словами Сергія Шкарлета, усі онлайн-версії підручників є на сайті Інституту модернізації з міста освіти, і ними можна користуватися безкоштовно. Біля залізничного вокзалу було кілька автівок правоохоронців. На камеру ситуацію вони не коментували та знімати будівлю заборонили. В'їзд на територію перекрили близько 11-ї години та пасажирів попросили вийти, каже переселенка з Херсона Валентина Рубан. Вона планувала їхати до свого чоловіка у Дніпро. Каже, прийшла завчасно. Правоохоронці сказали, що вони нікого не пускають, того, що в них якесь оточення і все. І сказали, що йдіть десь туди, бо туди ви не зайдете. Ніяких незручностей нема, бо мені до потяга ще довго чекати, так що все добре. Чи не хвилюєтесь, не переживаєте, що може бути вокзал заміновано? Ні, я з Херсону, мені то не страшно. Телефоном начальник залізничного вокзалу Ігор Петрик повідомив, що на вокзалі зараз потягів немає. Об 11:29 проїзд відновили. Третю школу Тернополя сьогодні перевіряли також, розповіла телефоном директорка Руслана Петрокушин. За її словами, дітей відпустили додому. Тернополянка Тетяна Білінська забрала зі школи свою внучку та її однокласницю. Я побачила, як в батьківській групі дуже активно почали писати батьки, що ми зараз вже їдемо, ми забираємо, хто має виходити швиденько. Ну і оскільки я тут поряд працюю, то пішла і забрала дітей, які ще залишилися. Ми прийшли і нам сказали, щоб ми швидко зібралися і пішли в клас збиратися, потім пішли на вулицю і тоді нас забирають. Тернополянин Ярослав працює продавцем у центральному універмазі міста. Каже, це вже третє замінування торгового центру та вокзалу за цей рік. Прийшли на роботу, годинку попрацювали. Зранку адміністратор об'явив, що був дзвінок, приїхала міліція, зразу всім покинути приміщення універмагу, покупцям. І думали спочатку, що тривога, але як виявилося, що замінування. Ну, нічого, приїхала міліція, обгородила там центральний вхід, сказали, провірили, все гаразд. Та через півгодинки всіх запустили назад. У прес-службі Нацполіції області нам повідомили, що замінування жодної з установ не підтвердилось. Діана Кочуровська, Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Переселенці Бережан створили громадську організацію «Креативний хаб Бережан». Вона об'єднує людей, які реалізовують проєкти з поліпшення благоустрою міста. Зараз облаштовують дитячий майданчик, розповідає співзасновник організації Олександр Пунтус. Чоловік разом з вагітною дружиною у березні переїхав з Харкова. Каже, не знайшов у Бережанах належного місця для відпочинку батьків разом з маленькими дітьми. Саме тому вирішили облаштувати дитячий майданчик і так подякувати бережанцям за гостинність. Треба щось розвивати і, незважаючи на те, куди ми будемо повертатися, ну, думаю, що ми повернемося там у Харків, але треба, скажімо так, щось залишити добре після себе для бережан, які теж з розумінням відносяться до переселенців. За 2 місяці роботи тут уже прибрали сміття та проклали доріжки. Далі працюватимуть над встановленням лавок та смітників, каже керівник організації Віктор Грубяк. Лавочки тут плануються 4 штуки, між ними клумби. З другої сторони ми хочемо закрити штучне покриття і зробити маленькі качелі дитячі, щоб батьки, сидячи на лавочці, могли наглядати за дітьми. Цю площадку, якщо в нас все вийде, ми б її демонтували. Тут колись був, ще в моєму дитинстві, був фонтан. Невеличкий, дуже красивий фонтан. Якби ми його реконструювали і зробили цю площадку з 3 досить великих клумб, які будуть весь час цвісти.
Усі рослини мають бути безпечними для дітей, тобто без колючок та не містити отруйних речовин. З озелененням безкоштовно допомагає місцевий агротехнічний інститут. Уже висадили на майданчику 70 туй, розповідає викладач Юрій Гринюк. Основою проекту є оця буде створена зелена стіна з туї західної, колоноподібної, яка за нашою задумкою в перспективі зімкнеться і повністю відгородить ділянку, де будуть бавитися діти і відпочивати від шумної цієї центральної вулиці. З розсадника інституту ще передадуть гібіскус, який також вирощують самостійно. Це гібіскус сирійський, який цвіте досить довго, десь на протязі приблизно 2 місяців, але він цвіте за рахунок того, що одна квітка відмирає, друга цвіте, одна відмирає і цвіте. І таке враження, що вони цвітуть довго, а то трошки не так. І цвіте, ми маємо їх 3 кольорів. Маємо рожевий, фіолетовий і білий. Креативний хаб також планує відкрити школу-ательє. Там зможуть навчатися переселенці та місцеві жителі. Це зроблять на базі Бережанського агротехнічного інституту. Поки що тут проводять курси шиття. Їх організувала переселенка з Миколаєва Алла Петровська. Раніше жінка професійно не займалася швейною справою. Це було її хобі. У нас навчаються 12 слухачів, які вивчають моделювання та проєктування одягу. Це майбутні швачки, які можуть працювати на будь-якому швейному виробництві. Є і теоретична частина, є і практична. І практичною далі буде більше. У нас є обладнання і буде багато практики. На цих курсах навчають шити спальні системи для військових. Перші вироби відправили на фронт. Тепер чекають відгуків від воїнів, розповідає майстриня виробничого навчання Галина Начипур. Система включає в себе 4 спальних мішки, де перший є водонепроникними, другий є зимовий, літній, третій, і четвертий є мішок комфорт, який виконується з тканини, що на постільну білизну. У громадській організації «Креативний хаб Бережан» працює 7 людей. Активісти допомагають переселенцям з пошуком житла та роботи, надають юридичні послуги та консультують підприємців. За словами Віктора Груб'яка, у Бережанській громаді проживає близько 3 тисяч переселенців. Анастасія Кисіль, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 6 місяців чекає чоловіка з російського полону Уляна з Маріуполя. Він перестав виходити на зв'язок з 30 квітня. Про те, що Дмитро у полоні, жінка дізналася від його побратимів. Без чоловіка дуже важко. Ми 1,5 роки як одружені, і просто 8 місяців з цих 1,5 роки я не бачила чоловіка. Як він, що він, я не знаю. Його фізичного, морального, психологічного стану я не знаю. Коли буде обмін, я не знаю. Нам нічого не кажуть, ми нічого не знаємо. Уляна – студентка Маріупольського університету. У перші дні повномасштабної війни приїхала до Тернополя. Мені чоловік ще в січні сказав, збирай речі і, будь ласка, їдь, бо в нього батько живе в Хмельницькій області. Але я відмовлялась, я не могла залишити чоловіка одного, і я не хотіла їхати до останнього. І вже 24 лютого, 23-го вночі почало прилітати до нас в місто. 24-го він мені зранку зателефонував, я відмовилась їхати, бо в нас були пацюки, я не хотіла без них виїжджати. І потім він знайшов машину, він взяв у побратима машину, каже, от машина, береш пацюків, збираєш там документи, речі, нічого не бери. Я зібрала просто документи, я хапанула в останній момент його нагороди, взяла наші дитячі альбоми, пацюків і поїхала. Якщо б ми виїхали трошки пізніше, ми б вже, можливо, потрапили під якийсь обстріл, тому що ворог підійшов вже дуже близько на той момент. Для мене Тернопіль більш імпонує, і він схожий на Маріуполь трошки. От він мені подобається, він дуже комфортний. Уляна каже, що її чоловік Дмитро професійно займався спортом. Готувався скласти норматив майстра спорту із важкої атлетики. У 2015 році пішов на службу до полку Азов. Він кандидат в майстри спорту, він чемпіон Хмельницької та Харківської області. Уляна чекає зустрічі з чоловіком. Щоб його обміняли, жінка звертається на гарячі лінії установ, які займаються поверненням полонених. Також бере участь в акціях, щоб привернути увагу влади до військових, які зараз у полоні. Людмила Путькалець, Оксана Галіяж. Новини на Суспільному. Тернопіль. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.